В ефірі відкритого прес-центр, з вами Анна Грабанчук. Що робити, якщо ви застрягли в ліфті під час вимкнення світла? Тож сьогодні в наших гостях представник комунального підприємства «Жилсервіс 5» Дніпровської міської ради Микита Федорчак. Микито, вітаємо вас. Скажіть, як часто наразі в Дніпрі люди застрягають у ліфтах і чи є якісь цифри приблизні? На щастя, не кожного дня застрягають дніпряни в ліфтах. Але, як нам доповідають, є інформація від обслуговуючих компаній про 12 таких випадків. На щастя, без критичних наслідків, дніпряни не намагалися самостійно відчинити дверці ліфта, жодних травм не було, і громадяни були дуже вчасно, скажімо, із цієї пастки витащені. Тобто, особисто знаємо про 12 випадків. Так, скажіть, будь ласка, як же підготуватися до такого ймовірного казусу? Насправді є чітка рекомендація від ДСНС, департамент житлового господарства про це наголошує. Під час оголошення сигналу повітряної тривоги в жодному разі не користуватись ліфтом. Також, якщо є певна тенденція, наприклад, там 3 години є світло, 3 години немає світла, а вже ці 3 години, коли немає світла, користуватись ліфтом не радимо. Також це стосується, якщо хочеш заощадити декілька хвилин, так, а в ітозі там декілька годин застрягаєш в ліфті. Як цього запобігти? Не треба просто, якщо є повітряна тривога, або якщо є аварійні відключення електроенергії, а сьогодні у нас аварійні відключення електроенергії, і ми не можемо попередити чи предугадати, коли вони будуть, краще ліфтом взагалі не користуватися в такі випадки. Ми тут розуміємо, давайте трошки це обговоримо, розуміємо, що, наприклад, якщо це молодь або люди так, там, до 50 років, вони ще можуть так сходами користуватися. І то, наприклад, якщо це 10-й, 11-й поверх. А є літні люди, є маломобільні люди, є взагалі лікарні, які іноді також можуть відключати від світла, то там ситуація набагато складніша і люди все ж ризикують і йдуть на ліфт. Тож, що варто завжди носити з собою на випадок, якщо таке станеться? Є низка таких, скажімо, превентивних заходів. Як все ж таки, якщо ти в цій ситуації, є ж людяний фактор, хтось забув вимкнути сигнали сповіщення, у когось немає альтернативного живлення, так, і ліфт зупинився, і які заходи треба було і наразі враховувати? Є обслуговуюча компанія. Обслуговуючі компанії, які обслуговують ліфти, їх три. Дніпроліфт, Ліфтремонтмонтаж і Ліфтовик Дніпро. Телефони їх аварійних служб є у відкритому доступі. І для того, щоб вас вчасно витягнули, ви, коли застрягли, не панікували, знали, куди звертатись, телефони цих аварійних служб і спеціалісти будуть виїжджати на місця. Треба вже ж зараз така ситуація, як взагалі це стосується не тільки ліфта, мати завжди заряджений мобільний пристрій. Тому що попередити такі випадки можна тільки зарядженим телефоном. І взагалі зараз дуже так влучно дніпряни облаштували ліфти. Є певні бокси, де є запас води. Не треба вже ж добовий запас води, не треба зубну щітку, там ночувати ви не будете точно. Але все ж таки декілька годин треба на це розраховувати. Не треба в жодному разі панікувати, треба з холодним розумом оцінити ситуацію. Так? Це аварійне відключення електроенергії, чи це якісь технічні проблеми з ліфтом. Також в кожному ліфті є інформаційні наліпки, на яких вказано обслуговуючу компанію. І зазвичай там вказано телефонні номери цих аварійних служб. Я розумію, що є також людяний фактор. У нас є дуже такі місцеві еліти, які з дуже космічних причин ці наліпки хочуть здерти, підпалити, замалювати. Саме для цього раджу зараз, прямо зараз це можна зробити. В відкритому доступі, поки є Wi-Fi, можна зберегти телефони аварійних служб. І якщо ви опинились в такій скрутній ситуації, ви ж розумієте, що інтернет-зв'язку його немає, є тільки мобільний зв'язок. І це вихід. Телефонувати в аварійну службу, або якщо це стосується домів ОСББ та ЖБК, а ви все ж таки не зберегли телефони аварійних служб обслуговуючих компаній, телефонуйте голові правління. Голова правління, він чудово розуміє, хто ваша обслуговуюча компанія. Він від імені вас, як об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, він підписує документи, договори на обслуговування ліфту, і він чудово розуміє, яка сама компанія серед перелічених відповідає саме за такі екстрені випадки.
Якщо, наприклад, голова ОСББ або ЖПК про це не подбав, чи може людина, ну, звичайний мешканець цього будинку, просто самотужки знайти в інтернеті, просто, ну, грубо кажучи, наклеїти в ліфті ці контактні номери, ну, звісно, перевіривши їх. Так. Це також буде доречно. А вже ж, це буде дуже доречно і дуже влучно, тому що, ну, ви подбали про себе, коли зберегли цей телефон, і подбаєте про мешканців будинку також. Тобто, якщо там вдруг немає наліпки, хоча за цим слідкують обслуговуючі компанії з цими номерами, це буде дуже влучний вихід. І якщо це стосується, ну, голова правління не знає телефону аварійної служби, ви можете самостійно зателефонувати в обслуговуючу компанію і дізнатись, ось по такій-то адресі, чи ви обслуговуєте наш ліфт. Тобто, і вже від цього відштовхуватись, якщо голова правління не знає, хто обслуговуюча компанія, зберігати телефон і бути, скажімо так, інформаційно захищеними, якщо ви все ж таки опинились в цій такій не дуже приємній пастці. А тепер ускладнюємо питання. І переважно в ліфтах немає зв'язку. Тож як додзвонитися в цій компанії, якщо немає жодного зв'язку? Дивіться, ну якщо немає мобільного зв'язку, до речі, не завжди, є кнопка аварійного, ну, диспетчерська кнопка. Якщо все ж таки ця кнопка не працює і немає мобільного зв'язку, єдиний вихід – це не панікувати, не кричати одразу, а прислуховуватись, уважно прислуховуватись до звуків, які здаються все ж таки в вашій шахті. Тобто хтось буде рано чи пізно намагатись викликати ліфт. І якщо ми кажемо про те, що зараз такі умови, ну, складні умови, війна, всі ваші близькі, рідні люди, вони ж так чи інакше розуміють, ви там поїхали на роботу. На роботі вас немає, і, наприклад, за кермо ви не садилися. Ну, розуміло, що десь по цьому путі ви там загубилися. Головне не панікувати, нерви лікувати важко. А кричати можна, щоб тебе почули? Почують? Чи бувають різні будинки і ліфти? Бувають різні будинки, то буває, скажімо так, дверці ліфта, вони різної товщини. Тобто це не предугадати, але одразу кричати ні в якому випадку не треба. Якщо нема мобільного зв'язку, все ж таки облава, треба прислуховуватись до шагів, до звуків. Якщо ви чуєте живу людину, треба все ж таки гукнути її. І людина чудово зрозуміє, що ви в пастці, і можна проінструктувати її, набирайте обслуговуючі компанії, і, ну, щоб хтось вам допоміг, якщо все ж таки нема мобільного зв'язку в шахті ліфта. А тоді ще таке питання, якщо світло вимикають і людина при цьому їде на ліфті, ліфт перестає працювати через те, що електрика зникає, чи є різниця того, де знаходиться так людина? Чи вона застрягла між поверхами, чи вона застрягла, власне, на поверсі? Чи це ускладнює роботу потім технічним службам, аби, ну, дістати звідти людину? Ну, аварійним службам це не дуже ускладнює роботу, але я наголошую на тому, що самостійно намагатись вибратись з ліфта не треба ні в якому разі. Тому що відкрити дверці ліфта самостійно – це вже дуже таке завдання зірочкою. І якщо навіть ви їх відкрили, є велика вірогідність того, що ви застряли між поверхами. І, ну, якщо ми кажемо про літніх людей, чи, ну, взагалі це дуже складно. Тобто це ж не сходинка, це шахта ліфту. Коли, до речі, ліфт зупиняється, відстань між шахтою ліфта і між поверхом, вона стає значно великою. Тобто не та, як ми звикли перешагувати, коли заходимо в працюючий ліфт. Не отака? Не отака. Не отака. І намагатись самостійно вибратись не треба. Тобто навіть якщо ви якимось чином відкриєте двері, ви, ну, окрім того, що ви зламаєте ліфт, ну, це одне питання, ви навряд чи зможете вибратись далі. Тому що уявіть себе, якщо в цей процес, а це не хвилинний процес, ліфт запуститься. І почнеться рух. Тому намагатись самостійно вибратись точно не треба. Треба максимально оцінити ситуацію і розуміти, які у вас засоби комунікації, засоби зв'язку є. Треба просто оцінити те, що, ну, якби вас витягнуть в будь-якому випадку. Тобто ви там ненадовго. Але треба розуміти, що так, це займе певний час і вам треба бути до цього готовими. Зарядити телефон, якщо все ж таки у вашому домі встановлено цей, скажімо, рятівний бокс там, з запасом води, якоїсь, ну, мінімальної провізії, то просто треба чекати на спеціалістів. Три обслуговуючі компанії, які діють на підставі відповідного договору. Ми тепер детальніше поговоримо про ці бокси. Як дніпряни обладнали ліфти на такі випадки, що кладуть в ці бокси, і як швидко їх розкрадають?
ну, скажімо, менталітет, і інколи такі дійсно труднощі бувають, що є бокс, в ньому є необхідний запас там, на декілька годин, скажімо, провізії, питної води, заспокійливе, ну, а вже ж зубних щіток там не буде. Це залежить насправді від самого дому. Тобто, я вважаю, що не у всіх є дуже така дивна людина-сусід, яка буде з космічних причин дійсно щось розкрадати. Але все одно ці бокси, ну, якщо ви, ну, ви свідома людина, і ви можете поставити себе на місце, а якщо я опинюсь в цьому ліфті і застрягну в ньому, так, подбайте про це, покладіть пляшечку питної води, можливо, заспокійливо. Тобто, щоб, ну, людина могла тверезо оцінити ситуацію і розуміти, що вихід є, вихід обов'язково буде, але треба почекати і бути превентивно до цього готовим. Ми з вами начебто вже дали такі загальні рекомендації, але чи можливо є якийсь чіткий алгоритм дій, що робити, коли застрягли у ліфті і через саме відключення світла? Через відключення світла це залежить саме від того, в який час ви, скажімо так, в цьому ліфті застрягли. Якщо це, наприклад, в Дніпрі немає обмежень, якщо ми кажемо про ліфти, немає обмежень, що в комендантську годину чи під час оголошення сигналу повітряної тривоги ліфт не ходить. Він ходить. Але треба розуміти, що якщо ви застрягли у нічний час, це може якби зайняти набагато більше часу. Якщо це день, якщо це робочий час, ну, приблизно 2-3 години і ви вже будете, скажімо так, на волі. Першочергове – це не панікувати. Ну, будемо відверті, людина з ліфту нікуди не дінеться, як і ліфт, собственно, сам по собі. Ліфт, він залишається, просто треба буде почекати. Зараз, якщо є можливість, зберегти телефони обслуговуючих компаній і намагатись попереджати своїх рідних, близьких, так, у вас є чіткий розпорядок дня, попереджати, куди ви прямуєте. Тому що, ну, на щастя, ніхто поки за нашу інформацію не намагався самостійно вибратися з ліфта. Але якщо таке станеться, може бути критичні наслідки. Для цього є спеціалісти. Я вже на це наголошую, що самостійно не можна відчиняти двері ліфта. Треба чекати спеціалістів і бути, скажімо так, інформаційно захищеними, готовими морально до цього, вміти поставити себе на місце. А якщо я все ж таки опинюсь в цій дуже скрутній ситуації, не розкрадати бокси, все ж таки докладувати, якщо є якась можливість, там питної води, наприклад. Тому що якщо ви будете галасно кричати довго, хоча цього теж робити не треба, треба прислуховуватись до звуків ззовні ліфта. Так, якщо ви будете кричати, горло вже ж пересохне. І, ну, треба це розуміти і бути до цього готовими. Як заспокоїтися психологічно під час того, як людина застрягла в ліфті і їй, ну, кілька годин доведеться там провести? І чи можна себе зайняти, відволікти? Ну, наприклад, моя знайома також застрягла в ліфті, і вона просто відкрила свої фотографії на телефоні, альбом, і власне всі 2 години вона їх там просто перебирала, дивилася, і паніки не було, і психологічно так, знаєте, трошки відпочила, грубо кажучи, у ліфті. Тож ваші поради. До речі, фотографія – це дуже такий влучний засіб, але якщо ми кажемо про, ну, дійсно психологічне забезпечення, повільно вдихайте, видихайте. Розумійте, що нічого, окрім декілька годин, скажімо так, позапланової відпустки, нічого не сталося. Вас все одно витягнуть, ви все одно є, все одно ліфт функціонує, ви не єдина в домі і рано чи пізно, а скоріш за все рано, якщо ви все ж таки дотримуєтесь рекомендацій, зберігаєте телефони ці, вас витягнуть з ліфта і ви поїдете по своїх справах. Просто треба розуміти, що ви там не назавжди, ви там навіть не на день, не на добу. Тобто це має вас заспокоїти. Якщо у вас є можливість послухати музику, заспокоїтись, якось релаксувати, дійсно переглядаючи фотографії чи плануючи свій день після того, як ви виберете з ліфту. Планувати свій день – це дуже відволікає насправді від будь-яких ситуацій. І, ну, це має вас заспокоїти. Пийте воду, якщо вона все ж таки в цьому боксі є, якщо є з собою, невеличкими ковтками, і, ну, розумійте, що ви там ненадовго. Ви все одно будете на волі, по своїх справах, просто треба зачекати спеціалістів і намагатись своїми силами, якщо є можливість телефонувати обслуговуючим компаніям, рідним, телефонуйте, ловіть зв'язок, тобто, ну, максимально з холодним розумом треба до цього віднестись. Це не пастка. Я розумію, що ну, у багатьох з нас немає клаустрофобії, поки ми не опинимось в такій ситуації. Але все одно здравий смисл, він має перемогти в даному випадку емоції. І тоді ви швидше будете вже їхати по своїх справах, а не в шахті ліфту.
Добре, діти. Одна справа, коли, наприклад, людина застрягає в ліфті з дитиною, зазвичай матусі або татусі, а якщо маленька дитина, завжди з собою носять всі необхідні речі. Це точно вода, це точно якісь іграшки, що можна відволікти. Тут ще, мені здається, впораються. А буває, що діти самі користуються ліфтом, і не підлітки, а діти у ранньому віці, там, починаючи від 7 років. Оце вже насправді ускладнює дуже ситуацію, яку інформаційну роз'яснювальну роботу мають провести батьки, аби діти в жодному разі не скористувалися ліфтами без них. Ну, перш за все, це батьківський обов'язок. Під час повітряної тривоги чи під час аварійних відключень електроенергії, коли є певний колапс, відпускати своїх дітей свавільно кататись по ліфту, ну це дуже погана ідея. Але все ж таки, якщо так сталося, батьки мають розуміти, що так, їх дитина поїхала, наприклад, во двор погратись, так? Ну, вона ж розуміє, батьки розуміють, що дитина кудись їде. І в даному випадку батькам просто треба дійсно провести роз'яснювальну роботу, що не панікуй, чекай, якщо є зв'язок, телефонуй нам. Ну, а вже ж розказувати дітям про обслуговуючі компанії, це буде дуже таке навантаження для них. Але треба все ж таки провести превентивні якісь заходи з дітьми. Це роз'яснювальна робота, і батькам бути більш пильними, тому що під час повітряної тривоги користуватись ліфтом – це дуже погана ідея, дуже погані шанси, скажімо так, і під час аварійних відключень електроенергії також. Ну, основна і цілковита відповідальність на батьках, тут справді це зрозуміло. І наостанок, у якому стані загалом ліфти у Дніпрі, як багато тих, що полагодили, розуміємо, що через війну не всі так планові ремонти вдається робити, і чи є взагалі, не знаю, навіть, можливо, нові ліфти? Ну, наразі в місті приблизно 2200 ліфтів. І ліфтове господарство, незважаючи на воєнний стан, воно продовжує так чи інакше ремонтуватись і досконалюватись. Тому що обслуговуючі компанії, вони нікуди не ділись, це їх робота. Поточні ремонти, якісь дрібні ремонти, косметичні ремонти, якщо ми кажемо про ці наліпки інформаційні, вони також відновлюються, тому що ну, це важливо. Зараз в умовах аварійних відключень електроенергії це дуже важливо. Якщо ми кажемо про більш такі об'ємні, фінансово, скажімо так, містські роботи, да, це вже насправді залежить від платіжної дисципліни самого будинку. Ви ж всі розумієте, що компанія це ну, для них це хліб. Тому якщо ми кажемо про глобальні ремонти, це вже платіжна дисципліна будинку. А так, ліфтове господарство все одно працює, тому що і відновлюється. Тому що ми всі розуміємо, що ми переможемо. І ліфтове господарство воно залишиться, його не треба покидати. І всі це розуміють, тому ліфтове господарство відновлюється, ремонтується. Ну, але треба пам'ятати, якщо ми кажемо про глобальні роботи, це якби платежеспособність цього будинку. Дуже дякую вам за цінну, дуже цінну і корисну на сьогодні інформацію. Нагадую, що в наших гостях сьогодні був представник комунального підприємства «Жилсервіс 5» Дніпровської міської ради Микита Федорчак. Ми дали таку велику роз'яснювальну так, інформацію вам, що робити, якщо ви застрягли в ліфті під час вимкнення світла, що не можна робити, і взагалі краще, якщо ви маєте здоров'я та змогу не користуватися взагалі ліфтами зараз, от такі реалії сьогоднішнього життя. Також вам хочу нагадати, що ми відкриті до вас. Наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, соціальні мережі. Якщо вас цікавлять інші теми, запитання, або ви хочете запропонувати ваших героїв, то, будь ласка, зв'яжіться з нами, напишіть нам будь-які соціальні мережі, обов'язково отримаєте від нас зворотній зв'язок. З вами була Анна Горбунчук, а зараз перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».